те, що ви щодня викидаєте у смітник, ми можемо це перетворити в дерево. Жодної магії, лише ініціатива. Тисяча дерев знову у Хмельницькому. Екопроект реалізовує третій рік поспіль. Досягнення неабиякі. Принаймні, минулорічними можна похизуватися. На територіях дитячих навчальних садочків було висаджено 413 саджанців, а на території шкіл – 887 дерев та кущів. Також комунальне підприємство по зеленому будівництву та благоустрою міста отримало від проекту 201 саджанець та комунальне підприємство «Парки та сквери» – 144. Загалом це понад 1500 саджанців. Їх придбавали за рахунок коштів, вилучених від здачі макулатури дитсадками та школами міста. Цьогоріч географію проекту розширюють. Привчити не викидати, а акумулювати папір хочуть і підприємців. Адже ціна на макулатуру впала. В минулому році кілограм макулатури складав 3 гривні. В цьому році кілограм макулатури коштує гривня 60, тобто в 2 рази менше. Та темпів озеленення збавляти ніхто не збирається. Тим паче, що ціль номер один організаторів проекту – засадження молодіжного парку. В минулому році міський пляж отримав статус парку із назвою «Парк молодіжний». І в цьому році вже буде розробка проекту або затвердження проекту по парку молодіжному. І саме наш екопроект, наша організація хоче долучитися до створення цього парку, щоб зняти десь якесь навантаження на бюджет міста. А ще проектом організатори кажуть, хочуть привчити містян до такого потрібного сортування. Кажуть, молоде покоління із задачею справляється на відмінно. Рано чи пізно в нас з'явиться сміттєпереробний завод. Ми всі йдемо до того. І вже сьогодні ми нове покоління готуємо сортувати сміття. Ну, сьогодні, як мінімум, хоча б папір ми викидаємо зі сміття і ставимо на балконі якийсь ящичок і сортуємо його туди. Головне – звичка випрацювати, яку може кожен. Було б бажання. Організатори переконані, в хмельничан воно точно є. Тож запрошують кожного вчитись перетворювати сміття на дерева. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.